Військові 58-ї мотопіхотної бригади, які тиждень тому розмістилися у Глухові, показали містянам військову техніку. Її привезли з-під Авдіївки, там, де військові перебували протягом 11 місяців. Допомагає нам облаштувати за нову місію. Особливо хотілося подякувати. Техніка нашого батальйону, за моєю спиною знаходиться БРДМ, бойова розвідувально-дозорна машина, яка використовує нашим підрозділом під час виконання бойових завдань. МТЛБ, малий тягач, легко бронірований, теж використовувався для рішення бойових задач. Ну, а також міномет «Васильок», названня, рапіри, теж артилерія, яка використовувалася, і ДД-30. Нагадаємо, це ті самі військові, які з 24 жовтня з-під Авдіївки приїхали на Сумщину. Деякі з 200 військових скаржилися на умови, у яких їх розмістили у Глухові після ротації з Донецької області. Тут вони живуть в наметах замість недобудованих казарм. За інформацією підрядника, завершити будівництво планують до грудня цього року. За інформацією командира військової частини у Глухові, військовослужбовців зараз розселяють. Жінок військовослужбовців місцеві влади розмістили в общежиттях. Хтось на них є палаточне містечко було виділили місце, але розмістили по общежиттях, 18 жінок військовослужбовців розмістили по общежиттях. Зараз ведеться робота по розміщенню всього особового складу поза межами наметового містечка. Тобто розміщається 50 військовослужбовців у коледжі, 50 військовослужбовців у фіскальній службі, які будівлі пустують. Також на сесії облради сьогодні депутати виділили 400 тисяч гривень на відновлення техніки 58-ї бригади Збройних сил України. За це проголосували усі присутні обранці.